заслухали свідків у справі Сергія Маслюка. Сьогодні зі сторони обвинувачення. Це працівники обласної інфекційної лікарні. Знімати їх обличчя люди заборонили. Під час засідання повідомили, відмітки про медичні призначення до історії хвороби заступника прокурора області вносили. Та чи дійсно перебував Сергій Маслюк на стаціонарному лікуванні в інфекційній лікарні у серпні 2017-го, сказати не змогли. Ми його виміряли 13-го два рази і 14-го вранці один раз і поставили свою руку. Да, ну, тут, да. Ну, я не можу сказати. Во-первых, якщо чесно, я даже не пам'ятаю. Дані записані вашою рукою. Да. Що моєю рукою, то да. Чи виконувала ви призначення відповідні? Ні, не виконувала. Чому ви вносили до стаціонарної карти хворого призначення неправдиві дії? Є призначення лікаря. У вас про це хтось прохав? Ні, ніхто. Чому ви тоді робили такі відмітки? Якщо стоїть підпис лікаря, що потрібно виконати процедуру, я ставлю підпис. Незалежно від того, чи ви... Ні, я повинна була зробити. Ви їх не зробили? Ні, не зробила. Взагалі, чи знаходився на стаціонарному лікуванні в серпні Маслюк Сергій Володимирович, ваші лікарі? Ні, я не бачила його там. А чому саме все ж таки вирішили, що ці люди потрібно все ж таки поставити, якщо є якісь поставлені? Я відмовляюся відповідати на це запитання. Добре, це ваше право. Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Ви, відповідаючи на питання прокурора, ви зазначили, що Маслюк не лікувався. Ви впевнені, що його взагалі не було в лікарні? Чи... В палаті його не було, а в лікарні я не знаю. В лікарні ви не знаєте? Ні, не знаю. Можна стверджувати саме про палату? Тільки про палату. Далі обвинувачення та захист сперечали щодо показів заступника головного лікаря Ірини Троцької. Її слухали минулого разу, 28 березня. Непослідовність її показань, про логічну їх неузгодженість і суперечливість між показаннями, які вона давала на стадії досудового розслідування і на стадії судового розгляду, це якраз свідчить про те, що цим показанням вони не заслуговують на довіру. В разі виявлення якихось там протиріч в її показаннях, то сторона захисту не позбавлена була можливості поставити її запитання щодо цих протиріч. Я так не сприймаю для себе, що будь-яких протиріч її показаннях, які вона надала безпосередньо суду, не було. Показання, які надані просто судовим засіданням, вони не будуть оцінені. Вірніше, вони будуть оцінені як окремо, так і в сукупності з іншими доказами. Наступне засідання призначили на 3 травня, тоді слухатимуть свідків сторони захисту. Нагадаю, мова йде про заступника прокурора області Сергія Маслюка. Йому інкримінують підроблення листка непрацездатності та присвоєння 21 тисячі гривень бюджетних коштів. За таке передбачено до 3 років обмеження волі. Наразі чоловік знаходиться у відпустці по догляду за дитиною до 3 років.